Сумнів щодо якісного харчування у садочку мами 4-річного Данилка Оксани Аксьонової виник кілька місяців тому. Спочатку щодо макаронів, а згодом і до молочних страв. Бачила макарони, наприклад, якої якості несуть. Вони непонятно як зварені, розлізлися. Те саме може бути і з маслом, і з молоком так само може бути. Каша якась водяниста, можна так сказати. Ну, якби я таку дома не зроблю дитині кашу, тому що я б її сама не їла. Було не таке жовте, як мені здається, як має бути, як масло. От. Але вони ще, мені здається, що такі краєчки там такі були, знаєте, як то краю темніший, а тут обрізано. У 29-му Луцькому садочку, куди ходить Данилко, неохоче визнають, проблеми з постачальниками справді були. То масло з неприємним запахом, то молоко, з якого не можна нічого приготувати, розповідає завідувачка господарством Віра Кравчук. Але завідувачка Оксана Балицька відчутно, що боїться. Одного разу привезли 40 кілограм, як масло було неякісне, ми його повернули. Нам довгий час його не повертали на обмін. А хто постачає? Ну, так само цей цілий Бояновський. Вони ж тендери виграють. Ну, чого тихо? Ні, ну просто, що, то ми говоримо правду. Якщо виникало раз ще два таке питання, то ми про це говорили, але потім було нормально. Ще більш неохоче про неякісні поставки говорить кухар садочка Тетяна Окапінська. Як виявилося, такі були неодноразово. Упродовж місяця працівники змушені були вимагати заміни або позбавляти дітей молочних страв, хоча вигляд і смак підозри не викликали. Були на молоко Джевальдікс, лічно в мене. Зверталося молоко, коли кидаєш там, наприклад, сіль, масло або помиту крупу. Кашу помито кидати. Воно як починало збігати, якщо прогавись десь, то воно кришку піднімало на устіків. Я би не хотіла, щоб по садочках возили таке молоко, як Джевальдікс. Але за межі кухні скарги не виходили, каже пані Тетяна. І жодних офіційних звернень в управління освіти, яке відповідно до тендеру централізовано закуповує продукти, не було. Скільки разів, наскільки часто була неякісна продукція? Вона завжди була Джевальдікс, неякісна продукція. Ви десь зверталися про те, що це неякісна продукція? Ви пред'являли комусь претензії? Чому? Ну, говорилося на кухні, що це молоко неякісне. А завідуючі ви говорили? Ну, говорили теж. І що? Ну, нічого. Що? А що завідуюча зробить? Завідуючі, як вони його возять і возять. Проблеми. Ви піднімали це питання на вищому рівні, перед владою, щоб замінили вам постачальника? Щоб замінили... Ми усно зверталися, от вони нам його і замінили. Письмово, я чесно скажу, не писали. До кого зверталися? В управління освіти звертались, повідомляли. І такі поставки були не тільки сюди. Це 10-й садочок по проспекту Соборності. Завідувачки на місці немає, а комірник, яка відповідає за те, що отримує, на відріз говорити відмовляється. Ви відповідаєте за ті продукти, які постачають? Я відповідаю, звичайно. Ви відповідаєте. Ну, так... Були моменти, що постачали неякісну продукцію. Не здавали назад. З поставками неякісних продуктів зіткнулися і в 25-му садочку. Молочні страви тут готують тричі на тиждень. Сьогодні заклад задоволений постачальником. Сьогодні на полуденок ми готовимо суп молочний з домашньою лапшою. А протягом місяця сюди й справді кілька разів привозили те, що дітям давати побоялися. Постачальником був той самий Джевальдіс. А коли кілька разів опеклися, самі змінили постачальника, розповідає завідувачка 25-го Луцького садочка Тетяна Климук. Вона була 3,2% така, як треба, але по смакових якостях. Вона нам не підходила, ми відмовилися. От ви коли смакуєте, вам щось подобається, а щось не подобається. От в даному випадку нам молоко не сподобалось, не смак. Коли ви кілька разів виявили, що неякісне молоко, ви зверталися в управління освіти? Ну, ні, ми вирішували на рівні постачальника. Якщо я можу вирішити на рівні постачальників, для чого мені звертатись в управління освіти? Щоб перевірити, чим малечу годують сьогодні, в кількох волинських садочках вилучили зразки продукції на експертизу, а у постачальників розпочалися обшуки. Це слідчі дії. Слідчі дії проводяться, шановні.